Що це? Я ся родила. Йду злітати. А в гори то обов'язково шарики ці? Звичайно. Так, всі в нас? А дивіться, що нас чекає сьогодні. Така ґрунтова широка дорога, 8 кілометрів. І виходимо на полонину. Це приблизно 2 годинки часу, будемо йти нею. І вийдемо на полонину, а далі ще 3,5 кілометри до вершини. Тут буде плавний набір висоти, крутих підйомів не буде. Помниш? Так що тут буде просто. І на полонині теж буде просто, бо вже будемо на висоті. По погоді хороша погода сьогодні, будемо і загоряти. Такий ранішній туман – це признак хорошої погоди в день. Нас небагато, так що ми все встигнемо, все побачимо і будемо йти. На ізі будемо йти. На ізі? Боже, це мене радує. Я вже дуб-дуб, я сосна. Як смішно. Коротше, кодупа, кососна. Ну, маскування у тебе гарне. Саме незручне в горах – це ось це. Бачу, не бачу. Бачу, не бачу. Так теж не бачу. У тебе нема такого. Так. Головне правильно надавіть, да? Дивіться, що тут у нас є. Ягідки. О, скільки, нічого собі. Багато. Диви, яка гарненька. Нямки, пригощайтесь. Хочеш? Ні? Ти не хочеш, чи тебе так обляпать? Яка смакота, дякую. Смаколики. Вона, до речі, не солодка, я просто так для реклами сказала. Зараз я спробую. Але з твоїх рук. Вона не солодка, але то все своє, рідне. Рекомендую. Чого, кисла? Кисло. Руки мити, били зранку. А мені солодка потрапилась. Солодка, солодка, то вона каже просто. Муха на ній сиділа. Перед цим сиділа на варенні, типу, а потім сіла тобі на чорницю. Вася, алло? Вася, ти не знаєш, чого нам Василь телефонує, ні? Так, я телефонував, що don't push the horses. Чуть відпочинемо, почекаємо всіх. Просто бігли. Вона із Хорсис тільки мене пушила, більш нікого. Так, я бачу, я так бігли. Ти перша сказала і-го-го. Так. Полізнувався. То я відкрила душу, темну частину. Сказав і-го-го, будь готов до пушиш. Народна мудрість. Народна мудрість. Продовження теми розмандано, так? Так, все, виключай ту камеру. Подружка. Ні, ці гори ще такого не бачили ні жодного разу. І гори теж офігіли, і шарики офігіли. Бо шарики жили, а тут такий раз. Йой! Що це? Це як двоє діточок знайомляться в садіку, так? Де ми? Трейлер був такий файний, що веселий, такий драйвовий. Там кутулище. Ні, ну я би на такої не пішла. Ми б теж не пішли, типу ми знали, що Так, як і на Ну, в гору. трейлері не було такого. Ні, вона навчилася від стицька, ніч не сказати. Началося, мій Йосип так на мене. Каже, ну що вас привела? Так, з мене штани спадають. І з Маринки штани спадають. Дружні. Дружна допомога. Кажу, на негри відсвітимо, як настоящі негри з штанами на колінах. І будемо співати. Так що готуйтесь, скоро буде шоу. Куди підемо? Поки На йдемо озеро? прямо, а на озірце на обратній дорозі, якщо буде час і бажання, то сходимо. Звісно, буде бажання. У мене кришечка є Яка? для камери, щоб в озеро пхати. Так.
Що я даром її таскаю з собою. Озеро Я гарне, думала, це та, маленьке. яку ти по дорозі спочатку тебе сорвала, а потім Я підібрала кришечку ту. Рожок? рожок. Місцева назва цього пагорбу, де вийдемо зараз на полонину. Та ми були ж на рожок. О, То інший. А, то інше. Ззаді теж непогані шарики. пойми як хочеш, так? Совуємося. Чекаю на друге дихання. Важкувато йти. Тут багато що, 3 хутари, Мерша 3 хутари. Далі, там видно Ясенівку, де ми були, Ясенівка, де ми були весною в березні. Далі, там видно напроти Лак, а сюди була. ближче Тяпиш, Цевелла, там Менчу, Була, де була, водосховище, там Топаз, де вишка, Сегланські була ручі. і була. Майже все було. Диви, я все там була. Ось ця вся частина. А нам туди, крайне зліва. Крайне зліва. Там ще не було. Побігли. Ось там була. Тут десь не була, а далі була. Шарик на пішконі. Це не той. Це не той. Так мене перезагрузили. Бо є Ясенівка і є Ясновець, там, де ми через жереб Да, деревся да, і йшли да. в неї Ну. через Дервайку. то і інша гора. А Ми це були минулому році. да. То є Ясиновець, а є Ясновець. Ми були А на та- Ясновці. А Ясенівка там двійко, той горбицький. На Ясенівка ок. Да. Ясновець. Ясновець цей буде І посередині. є ще один. І є ще туди, де ми були через жереб. Озеро Синевир, отам за тим горбиком, то озірна гора така гостра. І за ним озеро Синевир. А це Кам'янка. А ми на Кам'янку теж колись підемо спереду, правда? Підемо, ну нічого не підемо. Там видно гора Канч. Ось така маленька галявинка, а правіше Попадя. Я навіть не бачу шариків вже. Ось туди ми йдемо, тут гостренький крайчик. Там буде тяжко піднятися кусочок. Красиво, класно. Смотри по кольору, які п'ятна. Красні, оранжеві, зелені. Ну, бачиш, яка вона в п'ятнишках. Ага. Пітніста. Пітніста гора. Супер. Птахи тут граються з вітром. Ага. Класний тут. Є ухилянти, а ми відхилянти. Відхилились. Ну що, ледве піднялися ось туди. Думала, що то вже Негровець. Але ще думаю, Негровець, який він такий довгий. А це якось дуже гостренька така гора. Ну, якщо, звісно, ні. Звичайно, що ні. Це не Негровець. Ось то Негровець. Я дівчатам кажу, я не дійду, я все. Я лягаю і буду відпочивати. Я не дойду. Но они меня уламали. Кажуть, ми пішли, і тут так трішечки лишилось. Думаю, ближче до Негровиця, ніж зараз, я вже не буду ніколи, може. Може, то єдиний шанс. Так? Ладно, пішла.
Краса неймовірна. Трави, колір, ліс. Але тяжкувато, сонце гріє. Негровець. А там знизу йшли, піднялися аж вон туди, потім піднялись туди, потім я думала здохну. І ми піднялись сюди, і я думала лишатися ось там, бо я бачу ні. Ну, дівчата сказали ні. І ми дійшли. І ось нарешті Негровець. Дивіться, де ми стартували, від моста на Негровець 12 кілометрів. Туди назад 24.
бывает, это пухкі облака. Навіть грибочки якісь прижились тут. Степ. А ну, быстренько побігай. Отут біля дерев. Так. Може бути ще. Але вже гриби аж захотілося. Ну, Вересень. я теж хочу грибочок, хоч би один розшукати. Ну і просто так, не задарма ти по лісу гуляєш, бачиш? Мало того, що за братом приглядуєш, так і ще і гриби. Да. Знаєш. Буде у нас міні-подлива. Міні-юшка. Дивись, що я знайшла. Грибочок. Ось він маленький. Дивись, який гарненький. Тут кажуть, якщо знайти грибочок, можна, якщо піти в ліс і попісати. Ну, пісати ми не хочемо, а гриби хочемо. А, пішли ось так. Ні? Там пройти можна, ні? Куди? А от туди вниз. Дорога вниз іде і ми йдемо. Дуже хотіла знайти грибочок. Дуже. Ось. Ось. Озеро. Підемо туди, збігаємо швиденько. Ну що, як там озеро? Там ви прийдете і трошки вниз стежкою, і там просто. Так, клас. Добре, дяка. Ого, класне дерево. І дощик пішов. Хмарка нас наздогнала. Пішов, нормальний такий. Я синя. Як сині гноми. Гном. Якщо хтось не зрозумів, це у нас гномі у лісі. Причому сині. Майте на увазі, якщо будете йти на Негровець та потрапити у дощ, то тут по лісу бігають сині гноми. Особливо, якщо півка бахнуть прямо на вершині, то потім сині гноми прямо маса. Наливка. Наливка. Вишнева. Бачите, вишнева наливка, людина синіє і починає бігати лісом. То капець, ми ще йдемо. Я не знаю, коли ми йдемо. Мокрі, дощовики мокрі, ми внутрі мокрі, снаружи мокрі. О, сонечко. Грибочки. Вон они. Но они не настоящие. Надія в нас не угасла знайти ще грибочки. Все, нарешті ми вибрались з лісу мокрого і зустріли корову.